Hello. Stage reference go for flight. FTS go. Prop go. GT go. Ground go. VC go. GC go. RC go. DC go. MD go. LD go. LD go for initiate triple count. 3, 2, Liftoff of the Falcon Heavy and crижаного countdown. Want to write about Europa, and how did you find, I mean, truly the perfect words? Тож, привіт, друзі! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра, і ми з вами сьогодні зібрали, щоб подивитись пряму трансляцію запуску місії Europa Clipper. І я чесно не вірю, що я зараз вимовляю ці слова, тому що, дійсно, цю місію ми чекали з моменту, як її почали будувати ще з 2016 року. І це дуже-дуже важлива місія. Власне, публікація трейлеру місії, одного з перших, відбулася, коли якраз Альфа Центавра почала більш активно розвиватись, і я пам'ятаю, як нас всіх захопила ця ідея запуску апарату до крижаного місяця Юпітера для дослідження його підповерхневого можливого океану, для визначення того, наскільки він придатний для можливого життя. І сьогодні, нарешті, майже через 10 років після того, як було анонсовано місію, ми будемо спостерігати запуск ракетою SpaceX Falcon Heavy. І я радий вітати вас всіх тут на каналі Альфа Центавра. Привіт тим, хто вчора дивились нашу пряму трансляцію запуску SpaceX Starship, 5-го випробувального польоту, який пройшов прекрасно. І от сьогодні вже другий день підряд, нарешті ми знову в прямому ефірі. І я сподіваюся, що ми таким чином будемо потроху повертатись до стрімів космічних запусків, тому що я бачу, що запит на це дійсно є, і він значно вищий, значно більший, ніж був, скажімо, 2 роки тому. Поговоримо трохи про саму місію, про носії. Давайте розпочнемо з носія. Звісно, це ракета SpaceX Falcon Heavy, двоступеневий носій. В якості першого ступеня виступає центральний блок і 2 бічних прискорювачі, що, по суті, також є блоками аналогічними до першого ступеня SpaceX Falcon Heavy, тобто це дійсно така розширена версія Falcon 9 на весь перший ступінь, на 3 блоки. Другий ступінь – все стандартно. Щось на сьогодні з якістю стріму. Це не на нашому боці, друзі, це щось у НАСА. Якісь такі проблеми. Я сподіваюся, що їх виправлять, тому що, якось не дуже гарно. Мені це не дуже подобається, але будемо якось відштовхуватися від того, що маємо. 11 хвилин залишається до старту. Давайте трошки розкажу про саму місію. Як я вже сказав, це проривний міжпланетний проєкт. Він спрямований на дослідження крижаного супутника Юпітера Європи. Вона, як вважається, містить величезний підземний підповерхневий океан під замерзлою корою.
І основна мета цієї місії – це оцінити придатність Європи для життя шляхом вивчення її крижаної оболонки, власне, самого океану, складу, її геології, якщо так можна сказати, або селенології. І провівши детальну розвідку цієї поверхні та надр Європи, вчені сподіваються визначити, чи має цей супутник необхідні умови для підтримки життя. Так, друзі, мені дуже не подобається те, що відбувається в НАСА з трансляцією, тому дайте мені буквально хвилинку, ми зараз перестрибнемо, мабуть, на стрім SpaceX. Я сподіваюся, що там ситуація краща. Буквально 1-2 хвилинки, дайте, будь ласка. Також нагадую, що в нас сьогодні йде збір коштів на 10 ударних FPV-дронів DARTS, і за посиланням або за закріпленим повідомленням в чаті ви можете підтримати цей збір для підрозділу, який працює на Покровському напрямку. Цей збір ми проводимо спільно з благодійним фондом Umbrella, тож поки мене не буде, будь ласка, хто може, закиньте 20, 30, 50 гривень на цей збір. Це дуже важливо, друзі. Зараз повернуся. But Europa's surface is really different. There are some craters, but not very many, and that tells us that is a kind of a young surface, at least geologically speaking, and that begs the question of why. So, you know, that was one of the avenues of scientific questioning that we had that led us to believe that there is water underneath the ice. Right. So we know about Europa. Well, it is Jupiter's 4th largest moon and only slightly larger than our moon. It's really cold at Europa. Surface temperatures range from about -210 to -370 degrees Fahrenheit. Scientists estimate its ice shell is 10 to 15 miles thick. Because of all that ice, Europa is 6 times brighter. And the spacecraft now on internal. I'm feeling very enthusiastic, a little bit nostalgic, just Отже, друзі, перемкнулись ми на трансляцію з X, з сервісу Ілона Маска, і тут наче все трохи краще, хоча, звісно, загальна якість буде гіршою. Absolutely. So astrobiology is kind of the study of how, you know, life is distributed around the universe. RP1 load is complete. Ми чуємо, що завершено заправлення паливом, і ракета, в принципі, майже готова до старту. Нагадаю, що залишається 8 хвилин до цього, власне, старту. Едіку, дякую за підтримку, пане Десятнику. Я теж вас всіх люблю. Я вибачаюсь, на чат не так активно зараз реагував. А в нас буде ціла година, друзі, поспілкуватись, майже як вчора, після старту. Сьогодні тим більше не буде посадки першого ступеня, бічних прискорювачів теж, тобто все відпрацьовується на максимум, щоб на максимально енергоефективну траєкторію запустити супутниковий, кажу, дослідницький зонд Europa Clipper. І в нас буде повно часу, я відреагую і на ваші донати, і ми поспілкуємося з чатом. Europa Clipper має 9 наукових інструментів основних. Я про них також трохи пізніше розкажу, але здебільшого їхня задача – це та ж сама задача, яка ставиться перед апаратом загалом. Це дослідження океану Європи, дослідження поверхні, кори, власне, під якою знаходиться океан, і отака основна задача цих інструментів. Я про кожен з них окремо трошки вам розкажу. Друзі, поки є у вас час, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цією трансляцією. SpaceX's Falcon Heavy rocket with NASA's Europa Clipper spacecraft. At the very top, it is a beautiful day here in Florida for launching a rocket. NYRP1 load is complete. As we wrap up loading the RP1 in the first stage boosters, we've just seen all 3
go completely filled. Отже, Now так, we wait for all three of the LOX tanks inside the first stage booster. завершується заправлення рідким киснем, який є окислювачем в ракетах сімейства Falcon. І, власне, про Європу Кліпер ще що варто розказати. Звісно, що дослідження Європи буде пов'язано зі значними труднощами через суворе середовище, віддаленість від Землі, тому що, як ви знаєте, Юпітер має інтенсивні радіаційні пояси навколо себе, і, звісно, радіація становить значний ризик для електроніки, інструментів космічного апарату, для зв'язку, для інструментів, які забезпечують зв'язок. І щоб зменшити цей ризик, Європа Кліпер буде рухатись високоеліптичною орбітою. Вона буде здійснювати численні короткі прольоти повз Європу, і таким чином буде мінімізовано час перебування апарату в зонах підвищеної радіації. Тобто, замість того, щоб обертатися навколо Юпітера близько і досліджувати безпосередньо Європу і втрачати таким чином, по суті, ресурс радіаційний, якщо можна так сказати, інструментів, самого апарату, буде здійснюватися будуть здійснюватись постійні короткі прольоти, такі занурення в цю радіаційну зону. Крім того, величезна відстань вимагає надійних систем зв'язку, звісно, і точної навігації, щоб забезпечити передачу, власне, даних, які буде отримано на Землю. І розробка приладів, здатних працювати в таких умовах, в екстремальному холоді, в радіації, і при цьому зберігати всі ці дані, передавати їх назад на Землю, це ще один рівень складності до місії, яку було побудовано за оці, по суті, 7 років, бо останній рік був такою фінальною підготовкою до польоту. 4 хвилини залишається до старту. Скажу про те, що по собі має залишити Європа. Навіть перші прості дослідження допоможуть спланувати наступні місії до інших океанічних світів сонячної системи, супутників Сатурна, Енцелада і Титана. Ну і зрештою, Європа Кліпер може надати важливі підказки в пошуку позаземного життя. Вона допоможе нам сформувати підхід до дослідження придатних для життя середовищ у всесвіті. Звісно, сама вона не виявить ніякого життя, на це не варто очікувати. Її задача – це дослідження саме океану і ступені його придатності до підтримки життя. Дякую всім, хто нещодавно приєднались. Нагадую про подобайки, підписки на канал. Друзі, ми з вами дивимось запуск місії Europa Clipper за допомогою ракети Falcon Heavy. І очікуємо, 3 хвилини лишається до старту, очікуємо на фінальний дозвіл. Copy. Go pending outbrief of the issue being discussed on the anomaly net. Affirmative. Схоже, є певна проблема. So they've mentioned that they're working an anomaly. Tell me a little bit about it. Yeah, so as we mentioned, they're monitoring some temperatures on the second stage, and things are the teams continue to look at that as they continue filling second stage with liquid oxygen. They're continuing to look at that. Схоже, якась проблема з температурою, вибачте, другого ступеня. Нагадаю, зараз продовжується досі заправка рідким киснем над охолодженим до мінус 204 градусів за Цельсієм кисню. І схоже, що якась проблема виникла принаймні з одним з датчиків другого ступеню, який, власне, вимірює температуру. Ну, ми бачимо, що SpaceX не зупиняє поки таймер, нема команди Hold. And so these discussions are happening very quickly as we are counting down now inside the final 2 minutes until liftoff. Загалом вікно в нас сьогодні дуже коротке, тобто якщо сьогодні не буде спроби запуску, то спроба ця буде перенесена на інший день. We are now 90 seconds until liftoff.
Залишається буквально 80 секунд до старту, друзі. Чекаємо. Погода дуже хороша, ви бачите, буквально ідеально ясне небо. Нема ніяких проблем погодних. 95%. Настільки сприятлива погода для цього запуску сьогодні. Yeah, Daryl, I can confirm, listening to the teams, that everybody is go for launch. Falcon Heavy переведено в режим стартап. Отже, друзі, буде, схоже, в нас спроба запуску сьогодні. Нагадую, що в момент старту на удачу ми з вами ставимо вподобайки, хто не поставив. Хто не підписаний, підписується на канал. Ну а всі інші, хто вже молодці, відправляють в чат емодзі ракет або стархоперів, в кого є доступ в наших спонсорів до наших окремих спеціальних емодзі. Будь ласка, відправляйте. Півхвилини до старту було віддано команду на старт, друзі, тому ми з вами будемо зараз це спостерігати в прямому ефірі. 20 секунд лишається до запуску. 10 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Є запалювання двигунів. Ми бачимо, ракета відривається від стартового столу, і оці прекрасні види Falcon Heavy. Місія Europa Clipper відправляється до Юпітера для дослідження крижаного місяця під назвою Європа. Чудовий, бездоганний, красивий старт. Ми бачимо таймлайн, статус нашого сьогоднішнього польоту. Знизу зараз пройдено етап lift-off, тобто підйом. Далі другий етап і третій – це Side Core Separation and Center Core Separation. Це, власне, відділення бічних прискорювачів та центрального блоку першого ступеню. Відповідно, через 3 хвилини 7 секунд після старту та 4 хвилини 2 секунди після старту мають відбутися ці дві події. Красиві кадри, трохи тремтить камера, але я впевнений, що SpaceX та й NASA, вони обов'язково потім викладуть красиву нарізку з цієї місії, з цього запуску, з різних ракурсів. Ми з вами будемо цим насолоджуватися. Друзі, нагадую про наш збір на ударні FPV-дрони під назвою Darts. Збираємо на 10 дронів для одного з підрозділів, що працює на Покровському напрямку. Будь ласка, за посиланням в описі та за закріпленим в чаті YouTube посиланням або за QR-кодом на екрані переходьте, донатьте. Кожен, навіть найменший донат можливий, це ваш внесок в цей збір. Ми дуже вдячні, хто вже долучилися, та тим, хто тільки долучиться до цього збору. Так, телеметрії сьогодні нема, в місіях НАСА завжди якийсь свій інтерфейс, не знаю, з чим це пов'язано, але от, можливо, це якийсь запит від НАСА. Наскільки я пам'ятаю, в них оцей інтерфейс є зараз універсальним для запуску від будь-яких операторів, в тому числі для SpaceX. Ми чекаємо, друзі, на відмітку в 7 хвилин 53 секунди, коли буде відділено другий ступінь, і далі вже будемо з вами в лайв-режимі спілкуватись, обговорювати, що відбувається, відповідати на питання, тож прошу дочекатись, якщо у вас є якісь питання. Ми чекаємо на відділення бічних прискорювачів. Нагадаю, що сьогодні спроби їх посадити не буде. Ракета відпрацьовує на максимум для того, щоб на максимально ефективну траєкторію вивести Європу Кліпер. Віддано команду на відділення бічних прискорювачів. Бачимо, спеціальні лонжерони було відведено. І бустери скинуто. Тепер ще трохи менше 30 секунд має пропрацювати центральний блок.
По суті, зараз ракета без бічних прискорювачів виглядає як Falcon 9 з першим ступенем. Телеметрії нема, друзі, нема, не видають чогось. Що таке SECO? Запитують в нас, це відключення двигуна другого ступеня. Second Stage Engine Cut-Off. Звідси така абревіатура, але до неї нам ще досить далеко, особливо до другого відключення. Зараз буде відділення центрального блоку першого ступеня. Бачимо картинку зсередини, зі структури між першим та другим ступенем, ну і, власне, чисте, акуратне відділення, і зараз буде запалювання двигуна другого ступеня. Зараз злетить захисне кільце, зверніть увагу, яке знаходиться на краю сопла другого ступеня. Схоже, ми цей момент вже пропустили, але зараз нас чекає скидання головного оптічника. Стулки оптічника, до речі, їх сьогодні будуть виловлювати. Здається, судно Go Search буде цим займатися. Воно з океану їх знайде, ці стулки виловить. Ви знаєте, що SpaceX прямує до максимальної багаторазовості, і у Falcon 9, в принципі, максимум, який вони могли витиснути з ракети такого формату, вони витисли. І от, окрім першого ступеня, також зазвичай виловлюють стулки оптічника. Оптічник захищає корисне навантаження. Сьогоднішній місії – це апарат Europa Clipper від перевантажень, від нашої атмосфери, коли ракета стартує, і, власне, вже у вакуумі космічному можна ці стулки скинути, оптічника позбавитись, тому що це додаткова маса. Що менше маси ми несемо, тим більш ефективно ми використовуємо паливо. Що таке бустер? Бустер – це прискорювач, друзі. Миша на двигуні? Так, це традиційна така штука. Жоден запуск SpaceX не проходив без миші на двигунах. До речі, нагадаю, що з двигунами саме других ступенів у SpaceX були проблеми. За останні 3 місяці, здається, було якраз 3 проблемних запуски. Останній інцидент відбувся, коли не зміг другий ступінь здійснити коротке запалювання для того, щоб здійснити вхід в атмосферу і потім впасти, де було заплановано. Він впав за досить непередбачуваною траєкторією, і через це було велике розслідування. І Федеральна комісія з авіації Сполучених Штатів ставила на паузу ці запуски Falcon 9 та Falcon Heavy. Але оці запуски два зараз Europa Clipper, і перед цим був запуск апарату Європейської космічної агенції до астероїда Диморф. І на ці 2 запуски було видано дозвіл, але пару діб тому було видано загалом дозвіл на всі запуски. Тобто трохи притримали ці дозволи, перевірили, що там було під час попередніх стартів, і вирішили, що загрози для майбутніх пусків це не несе, тому SpaceX буде повертатись зараз до свого графіку. Там і комерційні місії, і власні запуски системи Starlink. Все це буде проходити. To get Europa Clipper started. So things looking very well this morning. We're about 30 seconds from that stage engine cutoff, which we refer to as SECO 1. That's right. We'll get into that. Запитують десь 20 разів. Користувач в чаті запитав, а яка траєкторія цієї ракети? Красива траєкторія, прекрасна, я б навіть так сказав. Яке запитання, така, вибачте, відповідь. Над Україною не буде пролітати. Зараз буде відключення двигуна другого ступеня. Власне, воно відбулося, і ми з вами переходимо в Coasting Phase, яка протриває 40 хвилин. І за 40 хвилин буде друге запалювання, яке вже виведе другий ступінь разом з Європою Кліпер на траєкторію до Юпітера. Але Європа Кліпер ще буде здійснювати гравітаційні маневри. Ми з вами зараз про це ще поговоримо.
Власне, основна частина запуску відбулася, бачите, буквально 20 років тому це була прямо захоплююча місія, захоплююча трансляція, але ми з вами так звикли, вибачте, до запусків SpaceX, до повернень ступенів, що це вже виглядає якоюсь банальністю, попри те, що місія надважлива, і я хочу про це нагадати, що місія до Європи – це дуже амбітний проєкт дослідження крижаного місяця Юпітера, пошук можливого життя в майбутньому. Зараз визначення, наскільки підповерхневий океан Європи може бути придатним для життя. Тож це неймовірно важливо, друзі. В якому році долетить? У 2030 році, у квітні 2030 року, тобто ця подорож займе 5,5 років у апарата. Oh, wow. I mean, if you're just joining us, welcome live to Kennedy Space Center in Florida, where we just saw... Нас повертають в космічний центр імені Кеннеді у Флориді, в студію НАСА, і я впевнений, що тут зараз будуть якісь активності, нам будуть щось розповідати про апарат цікаве. Сподіваюсь, що окрім гостей будуть показувати щось цікаве, бо все-таки хочеться, щоб нам і траєкторію продемонстрували, і, можливо, ще щось подібне. Що будуть робити із старшипом, який вчора приводнився? Нічого, він має затонути, там досить висока глибина, і ви бачили, він вибухнув при приводненні. Я думаю, що це був дійсно запланований вибух, тому повертати його не будуть. Виловлювали нещодавно Super Heavy, ви пам'ятаєте, двигуни, тому що досить невисока глибина була, і не хотіли, щоб якісь дайвери могли дістатися та зробити там фото, дослідити залишки двигунів Starship першого ступеня, тому їх виловлювали. 1800 людей зараз в ефірі. Друзі, нагадую про необхідність ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Щось з супутником Січ. Постійно запитують, не працює він. Якби він працював, нам би про це обов'язково повідомили в якості великої, потужної перемоги. Yeah, you know, on this planet, everywhere we find water, we find life. And so, you know, that we think that there's this massive ocean of water underneath the ice on Europa is just, how could you resist? Так, я погоджуюсь. Впійманий бустер – це було щось. Для мене він десь на тому ж рівні, що й одночасне приземлення двох бічних прискорювачів Falcon Heavy під час першого тестового запуску. Для мене це видовище десь одного штибу. Трансляція буде до моменту прибуття? Так, будемо на короткі паузи йти, десь на півроку-рік, і потім включатись, повертатись, давати вам апдейти. Так, ну, все-таки дають якусь анімацію, графіку, це дає надію, сподівання. От, власне, ми бачимо зображення Європи і її підповерхневий океан. Розповідають про гідротермальні джерела у нас на Землі, коли під дією високих температур вода виходить назовні з-під поверхні, і щось подібне відбувається на Європі. There are shockingly few impact craters. So that means something's going on to erase the craters, just like happens here on Earth, and on Earth we call that geology. One of the key questions right now that we have about Europa is whether or not there is plume activity. Plumes are one way that you can definitely get ocean material to the surface. We really need a Прибульці spacecraft in the наваляють. system Сподіваюсь, that's що watching ні. Europa to see when those plumes are happening, if they're Спіймання happening. ступеню щось неймовірне. Щодо маси порожнього бустера не можу зараз швидко відповісти, це треба пошукати. Товщина поверхневого льоду, Алекса запитує, близько 20 кілометрів.
До речі, друзі, в нас цієї суботи мало вийти відео трошки нового формату про видобуток ресурсів на супутниках, власне, таких як Європа, таких як наш місяць, і використання місцевих ресурсів, те, що англійською називається in situ resource utilization. Але через оці каскад цих запусків, що відбулися, скоріш за все, будемо випускати дайджест, бо будуть новини щодо того ж старту Falcon, вибачте, не Falcon, а SpaceX Starship і сьогоднішнього запуску. Про це треба буде розповісти, тому вийде дайджест, а вже згодом пізніше вийде той ролик, який я обіцяв. Ну, отак вийшло. Не знаю, чи варто вибачатись, тому що насправді вийшло це не через якісь погані там новини або що, а тому що в нас відбулися цікаві події. Ну і відкладати їх ще на один тиждень не дуже хочеться, тому чекайте, в суботу буде дайджест. Пане Романе, я не знаю, чому приводнили, бо запускали зранку, і, ну, як вже вдалося, так і запустили. Мабуть, вирішили, що важливіше в темну пору доби побачити посадку першого ступеня. Ви ж розумієте, що, в принципі, це протилежні майже точки на Землі. Вони не є протилежними, але близько того. Тобто, коли світло у Флориді, верніше у Техасі, то в Індійському океані, там поблизу Мадагаскару, там досить темно. Посадкового апарату не буде. Got started, or if it's really common. And a really important way to get at that is to understand, is there life elsewhere in our solar system? And we were proud to host JPL directors here at Kennedy for launch. She's with Tony now, and they both had a spectacular view of launch. That's right, Megan. What a spectacular sight indeed. And like you mentioned, we have a very special guest with us, JPL Director Lori Leshin. Lori, бачимо включення. What a beautiful launch and now an exciting mission ahead. What a great day. We're so excited. Thanks to SpaceX for the fabulous. Представники JPL сьогодні в нас в ефірі і будуть, звісно, розповідати про цю місію. Друзі, я нагадую, що в нас проходить збір. 410 тисяч гривень ми плануємо зібрати в рамках такого міні-проєкту «Крила відплати 2.0». Перші крила відплати ми з вами закрили десь місяць тому, і всі вони вже були передані до війська. 26 крилатих FPV-дронів тоді ми з вами змогли закупити за допомогою благодійного фонду Umbrella для представників роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Щедрик». Сьогодні з тим же благодійним фондом Umbrella ми збираємо кошти на 10, вже менша кількість, але поки така мета, 10 теж ударних дронів Darts для одного з підрозділів, що працюють зараз на Покровському напрямку. Тому дуже-дуже прошу вас заходити, надсилати донати за посиланням на нашу монобанку. Чи зможе хтось повторити трюк Маска з посадкою бустера? Sunflower запитує, чи мається на увазі посадка бустера Super Heavy? Чи мова про перший ступінь Falcon 9? Скільки дронів? 10! Не чує баба. 10 дронів хочемо купити, плюс катапульту для запуску. Пане Дмитре, дякуємо за те, що закинули на Darts. 3 or 3.5 hours out is very important because that's when our solar arrays, those giant size of a basketball field or basketball court solar arrays deploy. Нас тут з вами, до речі, 1500. Якщо кожна людина, хто дивиться зараз цей стрім, закине 200 гривень, то ми за стрім, в принципі, всю необхідну суму зберемо. Ми від проєкту також обов'язково днями поповнимо цю банку. Як завжди, коли ми запускаємо збори, ми самі обов'язково якусь суму докидаємо. Який там далі таймлайн буде?
Зараз відповім спершу на питання Sunflower. Super Heavy Starship. Я думаю, що зможуть повторити, бо в принципі це не набагато складніше, як виявилося, ніж просто реактивна посадка. Тобто треба відпрацювати алгоритми реактивної посадки. Тут головне точність. А побудувати відповідні структури, які зможуть втримати ступінь, це вже просто інженерна задача. Але потрібен досвід. Тобто треба відпрацювати самі посадки в реальних місіях і тоді вже цим займатися. За скільки часу зонд долетить до Європи? За 5,5 років. Він буде у квітні 2030 року прибувати до Юпітера. Який там далі таймлайн буде, коли приблизно очікувати наступні пункти плану? Я не зовсім зрозумів, про що мова. Про який план? Бо люди запитують одночасно і про Старшип, і про Європу Clipper. Будь ласка, уточнюйте, пане Марксвелл. По нашій цивільній космічній галузі в найближчому часі ні, не чекати. Нам потрібно займатися ракетами, балістичними ракетами в першу чергу, і в майбутньому, вже після війни, колись, коли це відбудеться, ці напрацювання можна буде використовувати для розвитку вже цивільного космосу. Про Європу Clipper запитують, будуть прольоти повз Землю. У березні наступного року, 2025-го, буде гравітаційний маневр біля Марсу, і ще один повз Землю в 2026 році, в самому кінці, в грудні 26-го року, і вже звідти він вийде на траєкторію до Юпітера. Маса апарату 5700 кілограмів, і, як я вже казав, апарат не буде обертатись там навколо Юпітера безпосередньо близько до Європи, він буде здійснювати постійні прольоти біля супутника за високоеліптичною витягнутою такою траєкторією, щоб поменше перебувати в радіаційному полі навколо Юпітера. Але цих прольотів буде багато, їх прям десятки заплановано. Потім, якщо все буде, як в НАСА буває з успішними місіями, буде Extended Mission, тобто її продовжить цю місію, і я впевнений, що Europa Clipper дуже добре Європу дослідить. Загальна вартість місії також було питання близько $5,2 мільярда. Ще цікавий момент. От ми говорили про те, що ступені не повертаються, і представниця SpaceX сказала, що важко придумати кращу місію, заради якої можна пожертвувати носієм, багаторазовістю, тобто блоками першого ступеня. Зараз нам показують, до речі, на удачу цей арахіс Lucky Peanuts, який знаходиться завжди в центрі керування JPL. Ця традиція її було закладено близько 60 років тому. As you can see, Tracy is here now, and the entire Europa Clipper team are in high gear. І ми бачимо включення з кімнати керування в NASA JPL, Jet Propulsion Laboratory, або лабораторії реактивного руху. Це було таке найбільш провідна установа, найбільш провідний відділ всередині NASA. Ця лабораторія, в принципі, вони свого часу перехопили у військових створення і запуск ракет, оцю функцію, ще на початку космічної ери, і успішно змогли саме цивільні ракети використовувати у NASA JPL. Це все зароджувалося. Чи будуть щось скидати на поверхню? Ні. Коли чекати наступний запуск Starship? Ну, важко сказати, друзі. Я ж не працюю в FAA, не працюю в SpaceX. Я не думаю, що до кінця року ще один запуск відбудеться. Я б ставив на січень. От не знаю чого, але от така дата мене
Якщо вже вгадувати, то хай це буде січень 25-го року. Ледь не сказав 26-го. Чому SpaceX не використовувала в темряві камери з нічним баченням? А що б ви там побачили на тих камерах? Це не має сенсу, на мою думку. Друзі, давайте я поспамлю дійсно. Підказали в чаті. Ці SpaceX є розписаний план сьогоднішнього польоту, і там всі таймінги є. Як я вже казав, десь за 40 хвилин в нас буде відділення апарату від другого ступеня, і він піде на свою траєкторію. От я прям наспамив так нормально в чат. An impossible dream. For me personally, being an immigrant, I never really imagined that I would have the opportunity to participate in something like this. Just seeing that here. Вже 42 тисячі гривень зібрано, друзі, це понад 10%. Збір ми тільки почали. А вже кошти збираються. Я дуже вдячний всім, хто долучились вже до збору. Будь ласка, не зупиняємося. We're going to be exploring literally the frontiers of life. Who knows what mission today is going to be that inspiration for the next generation. That's such an honor to be a part of. Наспамити лінк на донати. Давайте наспамимо. Взагалі лінк на донати закріплено в чаті в YouTube. Але на банку ми закинемо. Якщо ви не є клієнтом Монобанку, будь ласка, залишайте свої контакти в донатах. Ми обов'язково проведемо розіграш. Розіграємо декілька метеоритів знов-таки, розіграємо 3 гривні від Нацбанку України з першим українським космонавтом, астронавтом Леонідом Каденюком. Тому от такі призи нас будуть. Ми про це трохи пізніше оголосимо. Не бійтесь, хто вже взяв участь, хто вже задонатив, ви обов'язково автоматично візьмете участь у зборі, але умови трохи пізніше буде опубліковано. Europa Clipper carries the most sophisticated suite of instruments that we've ever sent. До речі, давайте зараз нам будуть розповідати про інструмент Європи Кліпер, і там є про що розповісти. 9 основних інструментів. Я зараз вам виведу картинку на екран, таку невелику. Пройдемо швидко по інструментах. Перший інструмент, про який завжди кажуть, Europa Imaging System. Це система камери з високою роздільною здатністю, які будуть робити власне знімки поверхні Європи. І вчені зможуть проаналізувати. Ми отримаємо безліч класних знімків не тільки самої Європи, а й Юпітера і інших супутників цієї планети, цього газового гіганта. Тому для людей, для таких як ми з вами, обивателів, це прям важливий інструмент камери, бо вони дадуть нам картинки. Система тепловізійного зондування Європи, от про це тільки що щойно казали представники НАСА, і Теміс називається вона. Вона буде картографувати температурні коливання на поверхні супутника, буде шукати теплові аномалії, що можуть вказувати на активні геологічні процеси, на кшталт вулканічних шлейфів або підземних озер, які знаходяться вище поверхні океану, але от всередині цієї кірки зовнішньої глибиною десь 20 кілометрів, там можуть бути оці озера, які можна буде знайти за допомогою тепловізійного зондування. Звісно, спектрометр – це зараз обов'язковий науковий інструмент на будь-яких наукових зондах, місіях до супутників, планет. І він називається, цей спектрометр MAIS. Він аналізуватиме склад поверхні, буде вимірювати спектр відбитого світла і в різних діапазонах довжин хвилі, і це допоможе визначити розподіл органічних сполук, солей, мінералів на поверхні Європи. Звісно, буде радар для зондування супутника від океану до приповерхневих шарів, називається радар Різон. У нас завжди цікаві такі абревіатури. Цей радар буде просвічувати лід і зазирати під нього, буде визначати більш точну товщину крижаного покрову Європи, бо я от казав 20
там 25 максимум, кажуть, кілометрів ця товщина, і буде шукати підземні водні об'єкти, як озера, як оці гейзери, про які я казав. Солоність океану буде вивчатися цим радаром, тобто ми цю всю інформацію зможемо уточнити. Спектрограф також буде і ультрафіолетовий окремий, UVS, він буде виявляти і вивчати вже конкретно шлейфи водяної пари або гейзери, ну або інших газів, які будуть викидатися з-під поверхні Європи, буде дивитись за випромінюванням ультрафіолетового світла і підкаже нам про щось про атмосферу супутника, потенційно знов-таки гейзерну активність. Бо, скоріш за все, в Європі є дуже-дуже тонка атмосфера над поверхнею, розріджена, як в нашого місяця, наприклад. От її теж, звісно, треба вивчити. Пане Медок, дякуємо вам за 500 гривень на збір. Сьогодні в нас там є в описі посилання на донати на канал, але я прошу сьогодні всі донати спрямовувати на збір або за посиланням в описі, або за посиланням в закріпленому повідомленні в чаті, або за QR-кодом в правому нижньому куті ваших екранів. Що ще цікавого з інструментів? Мас-спектрометр, який буде аналізувати, власне, тонку атмосферу, цю будь-який поверхневий матеріал, що буде викидатись у космос, і досліджувати геохімію супутника. Також буде аналізатор поверхневого пилу, він призначений для вивчення крихітних частинок, які будуть викидатися з поверхні Європи, і він аналізуватиме їхній склад. Це допоможе зробити висновки про склад крижаної кори супутника і, власне, потенційного підземного підповерхневого океану. Скільки грошей коштує? 5,2 мільярди доларів коштує ця місія. Ну і ще два інструменти залишились. Це магнітометр та плазмовий інструмент магнітного зондування. Вони другий вимірюватиме плазмове середовище навколо Європи, допоможе відрізнити власне індуковане магнітне поле супутника від магнітного впливу Юпітера. Це також дасть підказки про океан під кригою, про можливе тверде ядро супутника під вже самим океаном. І магнітометр буде використовуватись для оцінки магнітного поля. Також він допоможе дослідити оцей саме підповерхневий океан, його товщину, глибину, солоність і такі характеристики. Ну, ще цікавого, за допомогою дослідження швидкості, траєкторії космічного апарату та радіосигналів, які він посилатиме на Землю, вчені будуть уточнювати гравітаційне поле Європи. Це також допоможе дослідити внутрішню будову крижаного супутника. Наприклад, таким чином вивчалися пустоти під поверхнею нашого місяця або перепади у масі, у розподіленні маси нашого місяця за допомогою дослідження таких впливу таких особливостей супутника на зонди та апарати, які біля нього пролітали. So we are hearing that we just got AOS from our Cape Town ground station, and we were watching telemetry. It just came back on the screen, so things are looking really good. Data that has just popped up for the orbital coast looks good from a velocity standpoint and altitude. So this mission continuing to look good during this coast phase. Right, we've regained again our telemetry now. Як зонд досліджуватиме океан? Ну, власне, я розповідав про інструменти, які будуть для цього використовуватися. Запуск за мінус півгодини. Так, запуск відбувся півгодини тому. Друзі, ми чекаємо, рівно за півгодини буде відокремлення Європи Clipper від другого ступеня. Нас чекає ще одне запалювання двигуна другого ступеня, Falcon Heavy, і далі вже буде відділення. Коли закінчиться остаточна місія, що з ним буде після, вона не можна сказати, коли закінчиться, я вже казав, її, скоріш за все, будуть продовжувати. Заплановано її на 4 роки. 4 роки і близько там 5-6 десятків прольотів. Ну, оригінально заплановано 49 прольотів повз Європу, але знов-таки буде Europa Clipper Extended Mission, я навіть можу вам сказати точно цю назву,
М, так буде називатись продовжена місія апарату, і обов'язково будуть і додаткові витки. Можливо, також апарат буде досліджувати інші крижані супутники Юпітера, в тому числі в рамках цієї подовженої місії. Але зараз наразі ключовий об'єкт дослідження – це Європа. Yeah, take a look at the video now. This is them actually stenciling, like you said, those names on there. And I just love how many people, again, as you said, 2.6 million wanted to take a part in this and have their names go into space. Зараз розповідають про цей чіп, який встановлено пластину на Європі Кліпер, на якій вибито закодовано імена людей, які брали участь у програмі НАСА і залишали свої імена на сайті НАСА. А тут зображено візуалізовано аудіохвилі людей, голосу людей, які різними мовами казали слово «вода», і от їх на цій пластині додатковій, яку встановлено на Europa Clipper, зображено. Mize is one of the instruments, Mize is one of the instruments, and we love saying things like "Go Mize, go!" "Go Clipper goes." That's amazing to see. Oh, that's great. So what a creative imagination! That is what folks or this child is hoping to maybe see on Europa, right? На зворотньому боці зображено A narwhal. Oh, this is really nice too. Cool. Yeah, look at that. So that's kind of showing our trip out to Europa, and I love that kind of side американського view of поета Europa, seeing the ice and the water underneath. That's amazing. Аду And you know, if you're home Лайман. watching and you're saying, "Wait, I want Портрет to цей ви submit my бачили, коли picture, його my демонстрували. masterpiece of Europa Clipper," І there's still time, so just take out your phone and зображено, scan the власне, QR code систему now that you see on your Юпітера. screen. The art challenge is open until the end of the month. І послання, If you триб'ют like to до wear your love for Europa instead, let's take a look at some вченого other на photos ім'я now. Рон These are Грілі. Jupiter and Europa inspired fashions, and this was part of NASA's style challenge. Ну, а пляшка там #runway зображена to Jupiter. як They пляшка look води, і very це happy to таке be wearing the mission схематичне, logo. символічне That's awesome. Those look like, I think, knitted or зображення, crochet повідомлення, sweaters. яке Oh, wow. This is my ми Halloween відправляємо. You know, I could see that. Вірніше, I'm gonna dress up пляшка as Jupiter, and наповнена you're gonna be повітрям Europa and і, just run власне, around. повідомленням, For every 3.5 як days. раніше повідомлення залишали Oh, and these nails are pretty too. It's А, really nice to see, в пляшках you know, ways в that океані. people can bring their excitement for this mission onto fashion or art or anything like that. Exactly, and connecting kind of their own creativity with, you know, Перемотайте with вперед. Я, на жаль, And those nails, I feel не like, маю такої put us to можливості, shame. таких I mean, спроможностей. we did some co-host bonding and we got our nails done as well. You see, they're meant to look like the ocean. That's So. right, a little watery blue. Бачимо, що красивий манікюр також зробили сьогодні ведучі, співробітники НАСА. І це символізує також океан. Тобто ви бачите, що все сьогодні пов'язано з водою. Europa-inspired fashions. Again, we have another QR code for you now. Trust me, there are so many more creative expressions worth checking out that really capture Jupiter's swirls, Europa's icy glam, and the exploration of our solar system. All right, and now we're going to go over to JPL. We have another update. Оригінальну трансляцію можна знайти на Ютубі, просто ввівши NASA в пошуку і That's right, Megan. перейти We're на now канал taking a NASA. live look at another part of the Friends and Family event, this time in JPL's Von Karman Auditorium. Чи плануємо переклади великих досліджень від Everyday Astronaut, як то відео про сімейство совєтських ракетних двигунів? Ні, не плануємо. Everyday Astronaut не дозволяє перекладати його роботу. І загалом я вважаю, що її варто дивитися в оригіналі, намагатися, якщо у вас є така можливість. Ну, а порушувати авторські права ми не хочемо. Тому без дозволу людини ми цього робити, звісно, не будемо. Якщо ви десь бачите подібні переклади, то знайте, що їх з вірогідністю 99% було зроблено без дозволу, і ну, мені здається, це не дуже красиво. We're going to be performing characterizations, deployments, and checkouts of the subsystems and instruments. Some will be required prior to our first. Буде апарат на орбіті Європи. We call that part flight system characterization part 1. And then the vast majority of the remaining checkouts will be performed after that. That'll put us kind of near the end of the calendar year.
After that, we'll be performing a flyby of Mars on March 1st, 2025. And speaking of flybys, Europa Clipper will have flybys of Earth and Mars. So how does that help it reach its final destination, Jupiter? So we use planetary flybys to perform what you would Нам зараз розповідають саме про ті гравітаційні маневри біля Марсу у 2025 році та біля Землі у 26-му, коли ми використовуємо гравітаційне поле планети для того, щоб наблизитись до неї і отримати прискорення додаткове. І от, власне, нарешті та анімація, про яку я казав ще, мабуть, на початку стріму, нам її продемонстрували, як таким чином ми зможемо надати додаткової швидкості та покласти Европу Кліпер на правильну траєкторію до Юпітера. Ну і от саме та витягнута високоеліптична траєкторія вже навколо самого Юпітера, коли Європа буде більше часу проводити поза радіаційним полем планети. Тобто ви бачите швидкий проліт біля Юпітера і потім довга фаза в перигеї, вибачте, віддалені від Юпітера. Well, Al, thank you so much for your time. Megan, back to you. На телефоні QR-код погано видно. Я трохи вище підняв, але ви ж з телефона його, мабуть, і не дуже зручно сканувати. Краще користатися посиланнями, які є в описі, в чаті. QR-код – це більше для тих, хто там на телевізорі дивиться, або на великому екрані, або там на ноутбуці, на комп'ютері, не знаю, на моніторі. З телефона, мені здається, зручніше перейти за посиланням. Дякуємо всім, хто долучається, хто переймається та допомагає нам збирати кошти для допомоги Силам оборони України. Spots on the surface where the ice might be warmer, where water might be seeping up from underneath, making that ice melt. Oh, awesome. Yeah. And then these two instruments, this is MISE and this is Europa UVS. And these are two of our spectroscopy instruments. So let's talk a little bit about spectroscopy. So take this, we're gonna do a little demo here. So yeah, hold that. I'm gonna hold some of these rocks. Okay. So before you turn that on, these look like rocks you might just find on your backyard, find on a hike. They're white, they're gray, there may be a little bit of brown and black speckles in them. But what happens when you turn on that flashlight and take a look at them again? Oh, whoa! This one is bright yellow, this one's bright green. Oh, and this one's like red. Isn't that amazing? So what's happening here? Yeah, so spectroscopy is basically studying how light interacts with objects and how Так, ну і нам зараз розповідають про спектроскопію, про те, як різні об'єкти різного складу відбивають світло по-різному. І, власне, зараз використовується ультрафіолетовий ліхтарик, за допомогою якого просвічуються оці невеличкі зразки порід. І подібна технологія використовується на Європі Кліпер. До речі, якісна сьогодні класна трансляція. НАСА в них були слабкіші на інших місіях, але сьогодні прямо мені дуже подобається. Тому як будуть щось цікаве казати, я буду обов'язково для вас перекладати. Нас тим часом лишається близько 20 хвилин до відділення апарату від другого ступеня. Так, ну, нас переносять в лабораторію прикладної фізики. Bobby, can you tell us a little bit about where you are and how you and the teams are feeling at this moment? Yeah, well, good morning. I'm standing here in the Mission Support Area East, which is one of two mission support facilities. One's at JPL, that's the primary one. Так, ну і це друга кімната підтримки місії. Перша знаходиться в Jet Propulsion Laboratory, друга тут, в лабораторії прикладної фізики НАСА. І обидві команди одночасно зараз працюють над підтримкою місії і працюватимуть 6 років ще.
І, звісно, Europa Clipper – це одна з найбільш особливих місій з усього особливого, що людство робило в напрямку дослідження сонячної системи, міжпланетних досліджень. Ну так, дійсно, чим цікавий океан Європи, потенційно він може мати вдвічі більше води, ніж ми маємо взагалі тут на Землі. These solar arrays are 100 feet across. So this is the largest, most significant planetary science mission of all time. That's right. And can you tell us a little bit more about APL's contributions to this mission? Yeah, well, a mission this unique actually took the best of the folks at the Jet Propulsion Laboratory and at the Applied Physics Laboratory. Зараз розповідають про внесок лабораторій реактивного руху та прикладної фізики. Вони працювали разом для того, щоб ця місія стала можливою. Контроль за траєкторією і прольотами автоматичний чи ручний. Траєкторію закладено, але завжди керують місією та вносять необхідні корекції, тому що ідеальних траєкторій не буває, хоча деякі місії НАСА вдавалося відправити на дуже-дуже якісну траєкторію, і так щастило, що вони навіть менше палива, наприклад, витрачали, ніж було заплановано. Наскільки я пам'ятаю, місія Марс-2020, або пізніше її перейменували у Perseverance, ровер Perseverance, який здійснював посадку на Марс, от його за дуже вдалою траєкторією було запущено. І також Джеймс Веб телескоп в грудні 2021 року відбувся запуск ракетою Ariane 5, і тоді ракета відпрацювала більш якісно, ніж було заплановано, ніж розраховували і оператор запуску Ariane Group, і ніж розраховували в НАСА, і це дозволило зекономити паливо телескопу Джеймс Веб, і навіть трохи потенційно це допоможе продовжити його місію. Чи самостійно перекладаю з англійської? Те, що в прямому ефірі, так самостійно. Скільки часу знадобилося? Ну, я займаюся цими трансляціями вже 8 років. Це прийшло з досвідом. Хоча, чесно скажу, от синхронити, коли оригінал іде англійською і потрібно синхронно перекладати українською, досить складна робота. Недарма, наприклад, в ООН та інших міжнародних організаціях перекладачі, які займаються синхронним перекладом, вони працюють відрізками по 5, буквально 10 хвилин, і одне одного змінюють, особливо там, де важливо зберігати формулювання, тому що це дуже-дуже затратна в плані людської енергії робота. Але я не працюю на такому прямо високому рівні, я щось можу переказати своїми словами, та сподіваюсь, найцікавіше вам переповідати. От трошки такий інсайд з роботи Альфа Центавра. Зараз про один з магнітометрів будуть розповідати. Там всередині коробочки магніт і металева стружка. І ми бачимо, як після того, як потрясли цю коробочку, стружка за допомогою магнітного поля ця стружка у формі, власне, магнітного поля і зібралася навколо центрального магніту. І, власне, нам демонструють, що цей магніт, який тримає ведуча в руках, це як магнітне поле, яке генерує сама Європа. І от, власне, дослідженням взаємодії магнітного поля Європи та Юпітера буде займатися один з інструментів, і головна задача – це відрізнити, де саме вони накладаються, магнітні поля, і де вони працюють одночасно. Yeah, this is the burn that will get us into that ITO, or interplanetary transfer orbit, allowing
Europa Clipper to be separated and get ready for its Earth assist maneuver. And there we just heard the call for MVAC ignition. The engine Ой, я was shut down вибачаюсь, prior тут to була this, постійно луна, and ignition has happened, and second burn і is двоївся continuing on. звук. Що ж ви мені про це не So сказали? this is Я a це 3 виправив. minute and Дякую, що 21 повідомили second зараз. burn of the second stage. If you're familiar with the amazing views that we have Металева at this стружка була в point, рідині. then you know that we've got the camera on the second stage. Це ж не вакуум, вона в However, we вакуумі. are Якби там був вакуум, вона б просто not впала, expecting to see як that просто view на землі, for this particular burn. бо в нас And же there's нема an тут important reason for that, невагомості and чи that is because мікрогравітації. we've been on ground Скільки stations часу летіти до Юпітера? leading up to 5,5 this point, років but for the з 2 duration of the гравітаційними second маневрами. burn, we are pulling data through the TDRS network. The TDRS network, Так, a тиждень legacy насичений satellite космічними system in івентами. Я geo-orbit сподіваюся, that is що, going to help us власне, out завершення fill in the цього року gaps so теж we can at least pull down буде the important telemetry of what з is going цікавими on. космічними Yeah, we're подіями. We're seeing the telemetry coming through. And, Бустери things не are повертали looking good сьогодні, on the друзі, telemetry, прискорювачі but as you stated, we не can't поверталися. process that video through there from that aspect, and things Так, continue друзі, to go for this трансляція burn. йтиме 5 років. Я казав, будемо відключатись. Ну, десь на півроку включатись, і потім півроку відпочивати. І таким чином десь 10 включень у нас буде до, власне, прибуття на заплановану траєкторію навколо Юпітера. Камери на апараті будуть працювати, скоріш за все. Ви знаєте, коли такий довгий політ, ви, мабуть, бачили, в нас на каналі є декілька фільмів НАСА, до речі, дуже раджу плейліст фільмів НАСА про космічні місії міжпланетні, в першу чергу. Під час цього довгого польоту до кінцевої мети всі інструменти перевіряють, і камери в тому числі будуть робити фото. Не знаю, чи їх вмикатимуть під час прольоту там Марсу чи Землі, але точно якісь фото ми побачимо. Anyone who has downloaded video onto their phone knows about bandwidth. You got to have a good connection. You got to have a cell phone that's on a wide connection in order to pull down video. So we will not have video for any part of this second burn. Also, the spacecraft team is not getting any of the telemetry being pulled down because, again, as you said, there's a high priority on the communications about where that rocket stage is. Yeah, absolutely. And this burn continues, and we're about 30 seconds away from the end of this Що буде burn. цікавого в See цьому how, році, things continue to move, будуть but прольоти we're watching різних the telemetry апаратів here there, and we can see that the acceleration of stage 2 and velocity continue to increase, as навколо stage 2 is performing its Венери, job to навколо get, Землі Europa пролітатиме Clipper Люсі, into апарат its з orbit. дослідження троянських астероїдів. Буде наближення космічного зонду Паркер до Сонця. З Сонцем, до речі, в мій день народження це відбудеться. Ой, щось зі звуком. В нас відбулося включення і відключення двигуна другого ступеня. Якось я відволікся і про це взагалі не сказав. І тепер ми чекаємо на відділення апарату. Yeah, TDRS network did its job. We just switched over to ground station. We were able to pick up that video. За 10 хвилин це відбудеться. Потім команда чекатиме на таку доповідь Signal Acquired, тобто сигнал прийнято від Європи, коли Europa Clipper встановить сигнал безпосередній зв'язок із Землею. Навіть дали картинку з камери на другому ступені. І потім буде отримано телеметрію. Ну і так, буде встановлено зв'язок з відомою Deep Space Network. Це система антен, які встановлені на Землі, через які йде зв'язок з апаратами у далекому космосі. Але насправді і апарати з дослідження місяця через неї працюють, через цю систему. І в них дуже-дуже крутий сайт, там можна в прямому ефірі дивитись, з яким з апаратів наразі встановлено канал зв'язку. Це дуже класно, дуже цікаво.
Yeah, so the Deep Space Network is part of NASA's Space Communication and Navigation Program, and it is the critical link between scientists and mission controllers on the ground and more than 40 missions that are exploring our solar system and beyond today. So the Deep Space Network is made up of 14 very large antennas, strategically located around the world. We have a complex here in Southern California. Так, Virus Gamer, one outside дякую. of Madrid, DSN Spain, Now and сайт. another one in Ну і Canberra, нам, власне, Australia. демонструють Those are about ці equidistant антени, around одна the в world, as Іспанії, you can see in одна this в graphic. So Сполучених wherever your Штатах і spacecraft одна is, в when it needs to Канбері, communicate, в Австралії. to Earth, it can see І one of вони our Deep втрьох, Space ви Network бачите, antennas. перекривають So with the Deep велику Space частину Network, we can send неба. commands to our spacecraft. І що We can більше collect відстань all від that Землі, то amazing більше science data, and we can even collect navigation data оце so that the teams know покриття, where the навіть spacecraft дві is. антени одночасно можуть в якийсь момент мати зв'язок з одним апаратом. Yeah, so the radio on the spacecraft will turn on about its separation and start warming up and sending a downlink signal back to Earth. And we have antennas at our Canberra complex, which are set up right now and waiting for that signal. Власне, це інтерфейс з сайту DSN Now нам зараз демонструють. Друзі, хочу нагадати, що ми проводимо збір на крилаті FPV-дрони для одного з підрозділів, що працюють на Покровському напрямку. Це дуже важливий збір. Разом з благодійним фондом Umbrella, наші крила відплати 2.0. Будь ласка, долучайтеся до збору за посиланням в описі відео, за посиланням закріпленим у чаті цієї трансляції, або якщо ви дивитесь в записі, в першому коментарі, закріпленому під стрімом, і за QR-кодом на екрані. Заходьте, донатьте. Будь-який донат 10, 15, 20, 50, 100 гривень. Дуже-дуже важливо. Що більше маленьких донатів, тим більше ми закриваємо збір, а маленьких донатів, як ви знаєте, не буває. Всі донати важливі. Okay, thank you so much for your time, Amy. Megan, back to you. Ну і, власне, була доповідь з DSN, з кімнати керування Deep Space Network, де трошки розповіли те, що я вам своїми словами переказав про зв'язок, про те, що один з ключових етапів цієї місії сьогодні – це встановлення зв'язку з мережею дальнього космічного зв'язку на Землі. Так, друзі, до речі, за кометою, про яку всі пишуть в чаті, можна буде її спостерігати до кінця жовтня, наскільки я пам'ятаю. До речі, користуючись нагодою, я зараз поспамлю в чаті посиланням на телеграм-канал «Всесвіт у кишені», один з найкращих українських таких ресурсів в Телеграмі про астрономію, про космос. Тож заходьте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Зараз буде купа посилань в чаті, зайдіть, підпишіться. Yeah, so, again, we're not a life detection mission. We are not really looking for like a biosignature of something that says like, wow, we found life, right? But we are kind of assess its habitability. And if we find that this is a place that is habitable, the hopeful next step is that we would send a landed mission, that we could go in the future and actually land on the surface, take До речі, було питання від пана Артура. Right. Виходить, що гравітаційні маневри настільки сильно розганяють апарати, це вигідніше, ніж напряму летіти, не роблячи маневрів. Так, звісно, використовуючи силу тяжіння, використовуючи гравітаційне поле планет, ми значно більше можемо розігнати наші апарати. Це дуже допомагає економити паливо і закладати найбільш ефективно в плані затрат траєкторію. So we're definitely looking forward to Europa Clipper separation here shortly, as we can see this camera view of Europa Clipper on the front of the SpaceX Stage 2 launch vehicle. Yeah, that's a great shot of the spacecraft. Друзі, чекаємо. 5 хвилин буквально залишається до відділення апарату від другого ступеня. Europa Clipper, the largest spacecraft that NASA has ever built and sent into space on a planetary mission.
There we see the camera view of the MVAC-D that did its job in the shutdown, and the picture of Europa Clipper on the front of the stage 2. Things continue to look good as we see the altitude of stage 2 continuing to increase. Тамаро, вітаю вас. Сподіваюся, що вдалося поспостерігати комету. Радий вас бачити на стрімі. Запізнились, можна подивитись у записі, а от комету краще, звісно, дивитись вживу. Радий, що в нас є глядачі, які сьогодні дивилися на комету. Друзі, летимо до Юпітера, точніше, на високоеліптичну траєкторію навколо Юпітера для дослідження його крижаного супутника Європи. Connection a little bit, but we're getting great data so far as the vehicle continues to perform well. Алексо, через те, що питання про те, чому не запускати одночасно апарати, які вже побудовано і заплановані до Європи, до Юпітера, тому що є вікна певні, в які найбільш вигідно запускати апарати, пускові вікна. З такого найближчого прикладу ми всі знаємо, що є, наприклад, Марс, і пускове вікно там відкривається в середньому, приблизно раз на 2 роки. Тому ми не можемо запустити щось, коли нам хочеться. Це потрібно заздалегідь розрахувати, в тому числі отаку складну досить траєкторію, як сьогодні. А вона не є найскладнішою, я вам скажу, тому що бувають місії, де гравітаційне прискорення використовується декілька разів, а не 2, як буде в місії Europa Clipper. Тому так. Mr. Mike Carney. He has been working on a Europa mission for at least 25 years in his career. He started out as a trajectory analyst for a Europa. О, ще й маму вдалося витягнути. Ну, взагалі, я за вас дуже радий. І дякую, що ви поділилися емоціями. Дуже-дуже приємно бачити, що люди спостерігають і дивляться у небо, як каже Ніл Деграс Тайсон. Не забувайте дивитися вгору, друзі. We just passed the 1-hour mark of flight for Europa Clipper and Falcon Heavy. Second stage. Жаль, що нема телеметрії з другого ступеня. Але ми бачимо, що віддаляється від Землі другий ступінь разом із зондом. Getting us on that way as we get ready to separate Europa Clipper to get ready for those flybys, to get those gravity assists to get out there to the Europa moon. Things look continuing to look very well on the stage performance. Нам повідомляють, що поки все працює чудово і як заплановано. Host in Phase пройшла прекрасно, траєкторія номінальна. Тому ми чекаємо просто моменту, коли апарат буде відділено від носія. До цього моменту залишається десь 1 хвилина 4 секунди, але через затримку у зв'язку десь на 3-4 секунди ми пізніше це актуально побачимо на зображенні від SpaceX. Проте буквально хвилинка залишається до відділення апарату. Які шанси на вдалу посадку? Я думаю, ви вже знаєте мою відповідь на такі питання. Я завжди кажу, шанси 50 на 50. Або сяде, або не сяде. Важко сказати. Для мене Нью-Гленд – це така місія в блекбоксі, про яку майже нічого не відомо. Відомо, що двигуни, до речі, нормально відпрацьовують BE4, і що це дійсно досить ефективні двигуни. Подивимось, як вони в серії себе покажуть, коли їх запустять в нормальне таке інтенсивне виробництво, і які, можливо, зміни Blue Origin буде вносити. Бо в Blue Origin підхід більш схожий на традиційний підхід космічних компаній. Давайте зараз дочекаємось відділення. Так, блок з двигунами для маневрування з такими маленькими соплами – це щось дуже красиве. Так, ну дивимось. Трохи навіть більша затримка, ніж я прогнозував. Вже секунд 20 пройшло. Europa Clipper, separation
Europa Clipper, separation confirmed. Нам тільки що повідомили, щойно, вибачте, повідомили, і ми бачимо, як апарат віддаляється. Побажаємо йому удачі, друзі. Місія із запуску відбулася успішно. Нам сказали, що Falcon Heavy чудово відпрацювала сьогодні. Now that voice you heard just there is the Europa Clipper flight director, Pranay Mishra. He's with the mission support team. Можете помахати руками апарату. Ну і те, що я казав, чекаємо на acquisition of signal, коли апарат вже самостійно, не через другий ступінь, а сам зв'яжеться із землею і передасть перші сигнали, телеметрію. And as you just heard the flight director say, they are now going to be monitoring for an acquisition of signal. О, в чаті прям передають такі долоньки. Так, до зустрічі Europa Clipper під час отримання сигналу, і ми чекаємо, друзі, на такий пік в цьому зображенні, а в зображенні сигналу це хендшейк, це встановлення безпосередньо зв'язку з наземними станціями. Повірте, ви його побачите, особливо на верхніх зображеннях, на верхніх графіках. Давайте дочекаємось цього моменту і будемо сьогоднішню трансляцію потихеньку завершувати. Just wanted to comment from the video that we could see that the sun was on the neg-y side of the spacecraft. There were very low visible separation rates, and the negative z-axis was pointed at Earth, so this should be favorable for comm. Copy, GNC. Thank you. Нам тільки щойно повідомили, що в прийнятній стороні знаходиться сонце для того, щоб отримати сигнал від Europa Clipper. Can you or GDS repeat those for me? We did not call them out on net yet, but there are 5 session IDs that it will cycle through, so just a note. GDS, could you note those session IDs in your cache report, and then folks can go there and take a look? So they got 2 radios there that they are warming up. And once they get warm enough, they'll be able to send a signal, transmit. Зараз мають розігрітися прилади за допомогою сонечка якраз, і після цього вони зможуть ефективно відправити сигнал. Basically a handshake saying, "Hey, I'm here. I'm good." The bigger telemetry and the more the data about how it's doing will come down later. So, did we get confirmation that the alarm file was deployed? That's affirmative. Do we have the time at which that deployment was complete? GDS, do you have Досить чекаємо, друзі, ми на отримання сигналу. 17:05:06. Systems, you copy that time? Copy, thank you. Again, that's Europa Clipper Flight Director Pranay Mishra leading his team. Чекаємо, друзі. Напружений момент, насправді. Ростиславе, плюс 1000 на крила. Щиро вам дякую. Це вагомий внесок в наш збір на крила відплати 2.0 на 10 дронів крилатих FPV для одного з підрозділів, що працюють на Покровському напрямку. Ми з вами досі, друзі, чекаємо на отримання сигналу від Europa Clipper. Так, Ніколай, вже відбулося від'єднання. Ми бачимо пік, друзі, і отримано перший сигнал. Я вже почав, чесно скажу, хвилюватися, хоча насправді нас запевняли в тому, що причин для хвилювання нема, але зв'язок встановлено.
Це означає, що апарат живий, що він функціонує. Давайте в чат відправляйте за допомогою реакцій ваші сердечки, бо я їх всі бачу в себе тут в інтерфейсі. Давайте побільше сердечок. І компанія JPL, ви бачите, святкує цю подію. Хотів би я разом з ними там знаходитись і переживати ці емоції. Ага. Хороша швидкість передачі даних. Є телеметрія, друзі. Все, підтверджено, що місія успішна. Місія із запуску успішна, і Europa Clipper тепер вже точно в здоровому, хорошому стані може відправлятися до своєї мети, до Юпітера і згодом до Європи. Друзі, я просто щиро дякую всім, хто приєдналися до нас, всім, хто були під час всіх цих хвилюючих подій разом з каналом Альфа Центавра, дивились запуск, дивились всі ці ключові етапи польоту. І ми на цьому будемо потихеньку завершувати сьогоднішній стрім. Ймовірність влучання метеороїда в зонд є, вона не нульова, звісно. І як для будь-якого об'єкта у космосі, але вона дуже мала. Ступені сьогодні не сідали, пане Тарас. Чи маю основну роботу? Моя основна робота – це Альфа Центавра вже 5 років. Друзі, умови конкурсу будуть опубліковані тут на Ютубі, в нашому Телеграмі, в усіх наших соціальних мережах, в Твіттері, в WhatsApp. В нас є WhatsApp. Для тих, хто не користується Твіттером чи Телеграмом, в Фейсбуці, все це буде опубліковано буквально завтра. Дайте нам, будь ласка, час остаточно сформувати цей пул призів, і всі умови буде опубліковано. Через пару місяців, так, невеликий апдейт буде на цьому ж стрімі, тобто не розходимося. Пане Елекс, дякуємо, що залишаєтесь вже 11 місяців нашим десятником. І також пані Тамарі дякуємо за те, що стали до рядів наших козаків на каналі Альфа Центавра, підтримали наш проєкт. Друзі, тож вже, не знаю, подякував кілька разів вам, ще раз дякую, і давайте будемо завершувати сьогоднішній стрім. Ми новини по цій місії, по Старшипу, по всьому будемо публікувати в соціальних мережах. Переходьте, підписуйтесь обов'язково на наші соціальні мережі і беріть участь у зборах на Збройні Сили України. Коли є збори в нас, допомагайте через нашу спільноту. Коли в нас нема зборів, через волонтерів та фонди, яким ви довіряєте. І наостанок дякую всім захисникам України, які зараз боронять нашу країну від навали з півночі, від російської навали, і дають нам змогу, власне, і займатися тим, чим ми займаємось, розповідати вам про космос. Дякую, друзі. Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра. Не забувайте, будь ласка, головного. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок, чим ми і займаємось на цьому каналі. Почуємось вже найближчими днями. Awesome to see Europa Clipper on its way for this successful mission. Great job by all the teams on today's launch. A big